Це Майя та Док, мешканці Рівненського зоопарку. Пара тапірів має утеплене зимове житло. Тут і окрема кухня з теплою підлогою, і свій басейн. Тапіри рівнинні поширені у Південній Америці. Вони серед тих тварин, які потребують додаткового обігріву взимку і не пристосовані до нашого клімату. До зимових холодів Рівненський зоопарк починає готуватися ще влітку. Звичайно, такі процеси, як підготовка приміщень, перевірка різних обігрівальних елементів, також косметичні ремонти, заміна вікон – це все потребує певного часу. Деякі види тварин, які проживають в Рівненському зоопарку, потребують теплих умов утримання і температурного режиму не менше ніж 20 градусів. Мирослава Патій розповідає, що в зоопарку готові до холодів та перебоїв з електропостачанням. Для безперебійної роботи котлів закупили генератори, а також зробили запаси деревини для опалення. Дрова не купували, використали сухостій із власної території. Для утримання теплолюбивих тварин в зимній період потрібно використовувати котельні. Їх є на території зоопарку 4. Кожну котельню обслуговує твердопаливний котел. І відповідно для того, щоб котельня працювала в нормальному режимі, потрібне електропостачання. На сьогоднішній день в Рівненському зоопарку є 4 генератори, тобто по кожному на одну із котелень. У разі аварійного відключення світла генератори не лише забезпечать роботу котлів і обігрів приміщень, а й часткове освітлення. В колекції тварин Рівненського зоопарку є такі мешканці, які перебувають під електричними лампами майже весь час. Скажімо так, мешканці екзотаріуму залу «Нічний світ» постійно перебувають під світлом, тому що цим тваринкам змінюють день на ніч, а ніч на день. Також речниця зоопарку розповіла, що не менш важливим є забезпечення збалансованого харчування для тварин у зимовий період, аби вони отримували достатню кількість вітамінів та поживних речовин. Раціони харчування тварин теж потребують різного, скажімо так, різних змін, заміни продуктів. Відповідно до того, що сезонні овочі та фрукти можуть бути ненаявні в нашому користуванні. Саме тому потрібно переглянути раціони, щось забрати, щось замінити і, відповідно, збалансувати раціон на зиму. Тому що взимку харчування потрібно більш калорійне. Тварини наших широт, які добре переносять холод, мають окремі приміщення, куди можуть заховатися у разі негоди чи суттєвого похолодання. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.